Цей круглий стіл у нас буде відбуватися в такому розрізі публічної консультації, для того, щоб ми могли, скажімо так, практичні пропозиції від учасників круглого столу згармонізувати, уніфікувати і потім втілити в проєкті регіональної програми, скажімо, програма, яка буде називатися «Профілактика йододефіциту в Чернівецькій області». Круглий стіл, думаю, буде сьогодні дуже практичним, і ми думаємо, що ми дійсно зможемо на базі сьогоднішньої консультації зібрати певні пропозиції, які потім будуть втілені в практичне життя для здоров'я наших буковинців. Коли влада і громадськість разом хочуть щось зробити, то можна вирішити цю проблему. По крайній мірі, можна, скажімо так, приклад сьогоднішнього круглого столу – це якраз і є приклад співпраці влади і громади. І думаю, що тепер буде слово за депутатами обласної ради, які будуть приймати програму. Надіюсь, що програма буде фінансово забезпечена достатньо для того, щоб ті соціальні групи чи групи ризику, які підпадають під цю проблему, скажімо так, могли оперативно лікуватися, вирішувати питання своїм здоров'ям. Новим аспектом впливу йодної недостатності на стан здоров'я є розвиток раку грудної. Цей круглий стіл цікавить нас як потенційних виробників. Ми представляємо дуже унікальну воду, яка містить необхідний йод, а також бром і хлоридонатрій. На даний час зроблені повністю всі клінічні дослідження, лабораторні аналізи, які свідчать про те, що вода містить необхідну кількість мінералів для застосування зовнішньо і внутрішньо. Внутрішньо вона розбавляється з співвідношенням 1 до 5. Зовнішньо це ванни приймаються з лікувальною метою. Ефект води заключається в тому, що вона проникає через шкіру і слугує для лікування багатьох хвороб, таких як захворювання серцево-судинної системи, захворювання рухового апарату, а також кишечного тракту, шлунку, печінки, різних захворюваних хвороб, жовчокам'яної хвороби, системи жовчних шляхів, а також в загальному поліпшує імунітет, це заспокійливо впливає на центральну нервову систему. В Чернівецькій області ми маємо дефіцит йоду від легкого до середнього ступеня. Слава Богу! Сьогоднішнє проведення круглого столу присвячене тому, що в нас є дуже велика проблема не тільки в Чернівецькій області, а й в межах всієї України. Це нехватка йоду в організмах людей. Справа в тому, що в нас, якби на Буковині, люди вживають йодовану сіль, і було в нас підприємство «Роси Буковини», яке випускало йодовану воду. Зараз на сьогоднішній день воно не працює, тієї води, яку вони випускали, немає, а проблема залишається. І якщо взяти після Чорнобильської катастрофи, дуже багато людей хворіють на ЗОБ, на збільшення щитовидної залози, а це все із-за того, що не вистачає йоду в організмі людей. Є зацікавленість депутатів. Справа в тому, що в нас є на Буковині джерела, які дійсно наповнені йодом. І потрібно буде вирішувати ці питання, тому що це ж треба буде надавати дозволи на гірничі відводи, дозволи на ліцензії отримання підприємцям, на розробку родовищ цих мінеральних вод, і так далі, і тому подібне. І це все буде проходити через сесії обласних рад, на яких ми будемо надавати ці дозволи. Зокрема, у нас сьогодні є гості з Києва, які відгукнулися на наш проект, і я зараз хочу запросити до... Проблема йододефіциту для Буковини є надзвичайно гострою і історичною, тому що
в воді не вистачає йоду, і це призводить до ряду захворювань. І скажу, що те, що громадські організації піднімають проблему йододефіциту, абсолютно актуально, тому що з одного боку це і увага суспільства, і розуміння суспільства. Насправді, то лікарі цим займаються, і раніше існувала чітка система, в тому числі і видачі в навчальних закладах таблеток, які містять йод. Проте розуміння суспільства, вмотивоване діями громадської організації, воно більш актуальне, ніж, скажімо, якісь стандартні старі методи роботи. Тому я вдячний громадським організаціям за те, що вони піднімають проблему йододефіциту, тому що є ще одна складова, звідки ж цей йод брати. Це можуть бути і ліки, пігулки, які містять йод, а можуть бути і харчові продукти. Тому, скажімо, і мотивація для товаровиробників харчових продуктів, мова йде і про молоко, що містить йод, і хлібобулочні вироби. І скажу, що ці дії громадськості, активізації уваги суспільства до йододефіциту, то є три, скажімо, складових процесу. Це є медики, в чиї обов'язки входить і так боротись з проблемами і наслідками йододефіциту. Це є суспільство, розуміння необхідності приймати препарати йоду чи вживання йоду, в тому числі йодована сіль. І є третя складова – це виробники, підприємці, які мають змогу для мешканців нашої області виробляти харчові продукти, що містять йод.